З початку війни в Україні загинуло 342 спортсмени та тренери. Ще понад 3 тисячі українських атлетів боронять незалежність України на фронті. Поки вони на передовій, російські терористи рівняють із землею їхні зали по всій Україні. На сьогодні 344 зруйновані спортивні об'єкти. Останнім став Дніпровський палац водних видів спорту «Метеор», по якому загарбники вгатили ракетами у ніч на 15 серпня. Про досягнення наших всупереч великій війні та їхній бій з ворогом розповість Ніколь Савченко. Ворожі ракети змусили наших спортсменів роз'їхатися Україною та світом. Декому з них довелось пережити жах війни вдруге. Багато спортсменів – вихідці з Донеччини та Луганщини. Саме там, у 2014-му, Росія розв'язала війну проти України. Дуже тяжко, тому що це таке відчуття, як дежавю. Убіжав з одної війни, і зараз наступила ще війна. А тих спортсменів, до яких дотягти свою криваву руку не вдалося, ворог наполегливо норовить поставити на коліна. Намагається виснажити. Якщо куди їхати на соревнування, їхати за двоє суток до початку соревнування, це як риба без води, пловець не може без води. Бо на самом деле, виходить, що поки доїдеш, може вже не соревнуватися. Намагається відібрати світло, воду та тепло. Взимку, коли не було світла, приїжджали батьки, ставали машинами сюди, вмикали фари, і можна було тренуватися під світло фар. Намагається залякати щоденними бомбардуваннями. Коли є тривога повітряна, то є маленький мандраж, але нічого не змінилося, басейн вже працює, ми на наступний день після приліту вже плавали та все добре. А після всіх своїх злочинів посланці руського міра, як ні в чому не бувало, прикриваються нейтральним прапором та виходять на одну арену разом з нашими спортсменами. Тоже ж Рилов, Ксенников, які були з букви «З» в Лужниках, коли Путін річ толкав, вони там були. І вони всі, виходить, за війну, це навіть не спортсмени, це не люди. Спорт більше не поза політикою. Про нейтральність не може бути й мови. А допуск російських спортсменів на міжнародні арени – ніщо інше, як схвалення російського терору. Переконані наші спортсмени. Та миритися з таким станом речей аж ніяк не збираються. Українська спортивна спільнота відкрито протестує та бойкотує міжнародні змагання, куди допущені росіяни. Федерація дзюдо України перша в країні виступила з протестом, що ми не будемо приймати участь в змаганнях, де будуть прийняті спортсмени з Білорусі та Російської Федерації. На даний момент ми маємо 3 олімпійські ліцензії – Богдан Ядов, Дар'я Білодід і Єлизавета Літвиненко. Ще розраховуємо на 3 ліцензії. Наші спортсмени кричать на весь світ про злочини окупантів та збирають докази причетності російських спортсменів до вбивчої армії. Ми ищем какие-то там фотографии, доказательства того, что они причастны к армии Российской Федерации, к ЦСКА. И там много спортсменов находится в Центральном спортивном клубе армии России. Мы это все доносим до ФІЄ. Українські чемпіони змушують рахуватися з їхньою позицією. Відмова української фехтувальниці Ольги Харлан тиснути руку росіянці на чемпіонаті світу змусила переписати правила гри. Міжнародна федерація фехтування скасувала традиційне рукостискання. Нікого ніколи не можна примусити до миру, особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стискання. Правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Наша зброя – спорт, наші кулі – медалі. За півтора року повномасштабної війни тільки на честь спортсменів Дніпропетровщини на найпрестижніших аренах світу синьо-жовтий стяг зіймали понад 350 разів. А право позмагатися за золото Олімпіади 2024 вибороли вже четверо представників нашої області. І якщо до участі у Париж допустять і нейтральних, наші з їхньою присутністю на Олімпійських іграх миритись не збираються. Таких людей не повинно бути взагалі в всесвіті, не лише на Олімпійських іграх, як їх можуть допустити. Але якщо це збудеться, на що ми будемо відповідати чимось, я хочу, щоб Макрон взяв і не впустив їх до Франції. Перемог на всіх фронтах вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».